наступного тижня. Чоловіча дуель. Не належай, манать. Потап проти Монатіка. Я не лисий. Тебя лисий смущає, що ли? Останні шість місць на проєкті. Діма, ти що гониш? Нажимай на кнопку. Невже у шоу не потрапить? Мені не повернулись. Дівчинка, яка подолала понад 3000 кілометрів. Учасниця, яку вигнали з дому. Моя мама употребляла алкоголь. Співачка, яка 13 років приховувала від батьків свій голос. Класна, класна. Хто змусить Тіну ризикнути тренерським кріслом? Щоб мене не вигнали продюсерів. Це неможливо пропустити. Обалдіть, як би я хотіла вже пообніматися з тренерами. У передостанній день вибору на осліп до команди Монатіка приєдналися два незабутні голоси. Це втілення батьківської мрії Дар'я Остапук з Луцька та лірична поетеса. Ганна Голодна з Москви. Таким чином у команді Монатіка залишається ще 4 місця. Переживаю, но искренне хочу, щоб самые достойные взяли своє місце в команді Монатіка. Потап запросив до своєї команди 5 унікальних вокалістів. Тендітну дівчинку із потужним голосом. Алісу Чичан з Харкова. Юну Монсеррат Кабальє. Христину Галайко з Перемишлян. Принципову. Талантливі діти, я не можу не назвати. Лізу Костякіну з Києва. Борця із комплексами. Селін Іпкін з міста Алмати. Та доньку солістів гурту «Вояж». Анфісу Хмелевську з Мінська. Тепер у команді продюсера залишається всього 2 місця. Несколько міст. Починаєш думати, не жми на кнопку, ну як не жать. Сьогодні Тіна Кароль знайшла 3 неповторні голоси. І вперше в історії проекту зібрала свою команду ще до завершення сліпих прослуховувань. Її вокалісти – це фанатка Алли Пугачової. Ліліана Камоцька з Мінська. Берегиня української пісні. Наталя Берест із міста Суб. Маленька Вітні Х'юстон. Ліза Волощенко з Херсону. Ну ось моя команда сформована. Надзвичайно сильні. Надзвичайно талановиті. Я задоволена. Це був 5-й сенсаційний раунд вибору на осліп. Тіна Кароль першою сформувала свою команду. Час чоловічої битви. Це буде особливий випуск. До зустрічі наступної неділі. Це неможливо пропустити.